Вітаю вас 6 липня. На календарі в ефірі програма «Час». Якими подіями запам'ятався перший робочий день тижня? Дивіться вже за мить. Нічна стрілянина пошкодила відпочинковий комплекс. Наукові розробки, новий рівень медицини, проти карантинних обмежень, мітинг підприємців, лісова школа, урок екскурсії на природі. Сьогодні біля 3-ї години ночі у Мукачеві стріляли у відпочинковий комплекс. Попередньо пошкоджено 7-9 скляних панелей самої будівлі та альтанки, які стоять біля будівлі. На одній з альтанок на даху застряг снаряд із РПГ, який не розірвався. Більше у сюжеті Ярини Марків. У ніч на 6 липня у Мукачеві знову стріляли. За попередньою інформацією, близько 3-ї ночі з гранатомету РПГ невідомі поцілили у місцевий відпочинковий комплекс. За інформацією жителів мікрорайону Росвигово, у якому і розміщений заклад, постріл був гучний, звук його розбудив місцевих уночі. Інцидент зафіксували камери відеоспостереження. По відео можна розібрати, з якого боку здійснювали постріл, ймовірно, з вулиці Підловачної, позаду огорожі приватного комплексу. Повідомлення про даний інцидент надійшло до поліції близько пів на 4-ту годину ночі. На місці події правоохоронці встановили, що постріл був здійснений з гранатомету. Внаслідок даного пострілу зазнала механічних ушкоджень альтанка, тобто там пошкоджений дах і металева конструкція основної будівлі. У прес-службі поліції додають, наразі достеменно невідомо, з якої саме моделі гранатомету здійснювали постріл. Щодо власника аквапарку, то він на камеру спілкуватися відмовився. Однак висловив припущення, що стрілець цілився саме у будівлю комплексу. Але ймовірно промахнувся і снаряд влучив спочатку у крівлю альтанки, а далі частково зачепив металеву конструкцію закладу і пошкодив кілька скляних елементів. Зранку понеділка на місці інциденту працювали правоохоронні органи, слідчо-оперативна група в тому числі. Наразі в поліції вже є відкрито кримінальне провадження за даним фактом. Кваліфікують за частиною 2 статті 194, тобто це є умисне пошкодження чужого майна. Наразі оперативники вживають всіх необхідних заходів, аби встановити причетних осіб і відповідно затримати їх. Потерпілих унаслідок обстрілу немає. Громадяни України, яких у суботу не впустили до Греції, провели другу ніч у поліцейському ізоляторі в аеропорту Афін. У неділю до затриманих українців пустили консула, він передав їм речі першої необхідності, воду та засоби гігієни. Окрім того, їм надали матраси, першу ніч вони провели на порожніх ліжках. Українцям також дозволили вийти під наглядом до столової для поліції, щоб купити їжу. На вулицю вийти людям жодного разу не дозволили, лише ненадовго випустили жінку з онуками. Паспорти і валізи з речами людям не повернули, речі віддали тільки жінці, яка подорожувала з двома онуками. У посольстві України в Греції повідомили, що повернення наших громадян додому можливо лише прямими зворотними рейсами Афіни-Київ. За розкладом, обидва вони мають відбутися у вівторок ввечері, хоча була інформація про те, що один з рейсів може відбутися у понеділок. Умови повернення наразі невідомі, пасажири, за їхніми словами, поки не купували квитки. Також посольство намагається запобігти кількарічній забороні в'їзду до ЄС для затриманих українців. Десятки обурених підприємців зібралися в Ужгороді на мітинг щодо карантинних правил. Підприємці хочуть, щоб їхнім закладам дали дозвіл на роботу після 22:00. Що з цього вийшло – далі у сюжеті. Це Василь Бабіля, фахівець у сфері туризму, працює екскурсоводом вже понад 40 років. Каже, за цей час пережив кілька криз. Перша – після Чорнобильської катастрофи, друга – в 90-х роках, коли людям було не до подорожей і розваг, і зараз карантин у зв'язку з пандемією коронавірусу. Туризм вимер повністю. Туристів немає. Ніхто до нас не приїжджає, галузь стоїть на нулю. І всі настоящі працівники туризму практично стали тепер безробітними, бо роботи зовсім немає. І то і басейни, і кругом що термальні води взяти. Гірські райони могли би жити дуже-дуже прекрасно якраз із-за туризму. А тепер із тим вірусом вже практично 4 місяці ми зовсім не працюємо. А всі мають сім'ї, мають своїх дітей, а треба якісь гроші заробляти, щоб то все, як кажуть, обезпечувати. Пан Василь обурений, якісь подвійні стандарти. Одним можна возити групи до родзинок Закарпаття, до прикладу, зі Львівщини, Івано-Франківщини, а місцевим гідам – ні. На межі виживання опинилися представники готельно-ресторанного бізнесу та громадського харчування. Я вже 4-й місяць не працюю, не працює і готель, і не працює кав'ярня. Ну, я знайшов в цьому і хороша справа в тому, що я міг за 3 місяці повністю зробити ремонт. Але тепер виникло питання, що немає коштів, важко втримати своїх колег, оскільки вони мають тримати свої сім'ї. І я не знаю, наскільки я зможу це їх підтримувати. Це, по-перше. А по-друге, знаєте, життя якось зупинилося, тому що
Не кожен може лежати на дивані і чекати закінчення епідемії. Я би хотів жити соціальним життям, хотів би комунікувати з людьми. У мене у кав'ярні дуже велике культурне життя. Всякі у мене і джазові концерти, етноконцерти, у нас багато подій, презентація книг, це все пропало з мого життя. Дивлячись про фінансові збитки, які я маю. Я вважаю, що все треба обнулити, все зробити, як було раніше, оскільки не знати, що буде більше шкоди від пандемії, чи від шкоди від того, що ми всі втратимо все. І я би сказав так, все по нулям, і давайте кожен має піклуватися про своє здоров'я. Представники туристичної галузі, сфери громадського харчування, індустрії гостинності та спортивних закладів зібрались у півдні біля пам'ятника Августину Волошину на набережній Незалежності в Ужгороді, щоб озвучити свої проблеми, які потребують нагального вирішення ужгородському міському голові. Чому рішення після 22:00 не працювати? Як правило, що це тепер? Літо. Літом люди приходять з роботи, дома відпочили, на жару вони не прийдуть сідати. Приходять вечором 8-9 вечора сісти, відпочити. Даймо людям відпочити. Питання стоїть, ми не кажемо, що тут ми будемо якийсь шум. Ми будемо старатись тихенько, дотримуватися, 4 чоловіка. Це наше основне питання сьогодні. Нема ніякої доказової бази тому, що люди заражаються коронавірусом іменно після 10 і іменно на терасах. Все, це наша позиція. Міський голова відреагував на позицію бізнесменів. Сьогодні відбулося засідання міської комісії «Тепленес», на якій ми підготували звернення до керівництва області, щоб переглянути рішення обласної або регіональної комісії «Тепленес» щодо верхньої межі роботи закладів громадського харчування, ресторанів, кафе на вулиці після 22 години. І ще у нас одне є звернення також до керівництва області, до регіональної комісії стосовно роботи громадського транспорту у суботу і неділю. Ми розуміли чітко, що не все залежить від нас. Є постанова, як Кабміну, щодо заборони закладів громадського харчування всередині приміщень. Розумієте, так? Це постанова Кабміну. Ми зобов'язані це виконувати. Відповідні звернення від міської ради направили очільнику краю. Підприємці сформували ініціативну групу, яка озвучить позицію сьогодні у 18-й годині голові обласної адміністрації Олексію Петрову. Олексій Петров представив керівникам департаментів та управлінь першого заступника голови Закарпатської ОДА Олега Коцюбу. Він куруватиме гуманітарно-соціальний блок. Серед поставлених завдань – боротьба із поширенням COVID-19 на території області, контроль щодо забезпечення закладів охорони здоров'я, які приймають хворих на коронавірус, засобами індивідуального захисту для медичних працівників та необхідним обладнанням, контроль за реалізацією програми великого будівництва, до якої увійшли заклади освіти, школи та садки, спортивні комплекси, заклади охорони здоров'я, амбулаторії та опорні лікарні, дороги місцевого та державного значення, освітній напрямок, готовність закладів освіти до роботи в особливих умовах пандемії. Олег Коцюба запевнив голову Закарпатської ОДА, що готовий до виконання поставлених завдань. За добу в Україні виявили 543 нових випадки COVID-19, серед них 41 дитина та 40 медпрацівників. Також повідомлено про 13 померлих, у тому числі один медпрацівник. Усього за минулу добу на Закарпатті зафіксовано 54 випадки COVID-19. Троє людей із підтвердженим діагнозом COVID-19 померли. Загалом вже 1001 закарпатців, у яких було підтверджено коронавірус методом ПЛР, одужали. Всього з початку епідемії одужало 21 703 особи. Від 4 липня в Україні не будуть штрафувати за прострочений платіж. Від суботи вступив у силу закон, що забороняє стягувати зі своїх клієнтів неустойку за прострочення платежів під час карантину. Відомо, що тепер позичальники не платитимуть штрафи і пеню за кредитами у період карантину і ще протягом 30 днів після його закінчення. Відповідні дані вже внесли до Господарського кодексу. У першому читанні законопроект номер 3257 Верховна Рада прийняла під час засідання 13 травня. Тоді проект закону підтримали 278 народних депутатів. Станом на 6 липня 2020 року за сприяння Закарпатської обласної служби зайнятості 14 973 закарпатцям виплачено допомоги по частковому безробіттю на суму близько 40 мільйонів гривень. За інтенсивністю надходження та обробки документів сумою виплат Закарпаття входить до трійки лідерів по Україні. Загалом на сьогодні обласною службою зайнятості опрацьовано 8 796 пакетів документів від підприємців, з яких 7 728 від фізичних осіб-підприємців. Робота по опрацюванню поданих пакетів документів триває, аби всі, хто звернувся до служби зайнятості у найкоротші терміни, змогли отримати належні їм кошти, повідомляють у Закарпатському обласному центрі зайнятості.
4 липня відійшов у вічність головуючий Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій Василь Райчинець. Життя Василя Федоровича Райчинця обірвалося на 68-му році життя. Закарпатці завжди пам'ятатимуть його як щирого, відданого священнослужителя, який ніс віру людям. Сьогодні відбулося поховання Василя Райчинця. Більше у наступному сюжеті. У селі Поляна, що на Свалявщині, сьогодні попрощалися з головою Всеукраїнської ради церков Василем Райчинцем. Його життя дійсно звеличило та прославило Бога, принісши рясний плід для Небесного Царства. Старший єпископ Української Євангельської Церкви, головуючий Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій Василь Райчинець помер на 68-му році життя. Я хочу подякувати Духові Святому Господу нашому Ісусу Христу за його дію в серці, в житті Василя Федоровича, який до цієї єдності вклав все своє серце і все своє життя. Перша зустріч була по тонному московському полку в Києві, де в залі клубу зібралось більше 3 тисяч чоловік, солдат, сержантів, офіцерів. І Василь Федорович прийшов і виступав перед ними, і всі піднялись і сказали, що вони грішники і хочуть, щоб Ісус Христос було їх серце. Життя Василя Райчинця обірвалося у суботу, 4 липня, в Ужгородській лікарні. Я знав Василя Федоровича з 2001 року. І з самого першого нашої першої зустрічі і до останнього дня Василь Федорович був для мене другом, наставником. Попрощатися з єпископом прийшли дружина, шестеро дітей та п'ятеро онуків, представники духовенства, друзі, знайомі, а також прихожани храму, де служив Василь Райчинець. Коли ми дивимося очами віри, то ми є сповнені надії, що небесний, ніжний батько прийняв його у свої обійми, як того вільного свого слугу, як того вільного свого пастиря. Друзі покійного згадують його, як завжди, позитивну, світлу та щиру людину. Всі, хто особисто знав Василя Райчинця, кажуть, це був проповідник, який і в сумні часи радянського тоталітаризму, і в незалежній Україні умів повести за собою і привести до Господа тисячі душ, які шукали розради і миру у серці. Завжди був бадьорий, завжди був життєрадісний. І спілкування з ним приносило завжди позитив. І за що ми дякуємо Богу за те, що ми зустріли його на життєвому шляху, і нехай Господь упокоїть його душу. Мене завжди в ньому вражало те, що він був переконаний оптиміст. Він завжди дивився на життя з позитивом. По-друге, завжди відчувалося його колосальний досвід служіння, тому що він пережив і радянську добу, атеїзму войовничого, і часи розпаду Радянського Союзу, і потім уже Незалежної України. І він завжди думав не просто про одну церкву чи про якусь групу церков. Він вболівав за те, щоб наш край мав це велике благословіння Господнє. Василь Райчинець народився 19 жовтня 1952 року у селі Поляна Свалявського району у багатодітній сім'ї проповідника. Здобув богословську освіту, паралельно здобувши музичну освіту. У 1987 році Василь Федорович був обраний церквою християн євангельської віри у селі Поляна на пасторське служіння, а в 1990 році став заступником старшого пресвітера Союзу. У 1995 році на черговому з'їзді Союзу християн євангельської віри Василя Федоровича було обрано старшим єпископом Союзу. Також з 2010 року Василь Райчинець був президентом Міжнародної асамблеї християн віри євангельської. З 1 січня 2020 року він очолював Всеукраїнську раду церков. Вчора, 5 липня, близько 22:45 у селі Ільниця Іршавського району внаслідок дорожньо-транспортної пригоди двоє жителів села Осі отримали несумісні з життям тілесні ушкодження. Встановлено, що водій автомобіля ВАЗ-2105, виїхавши на зустрічну смугу руху, допустив зіткнення із мотоциклом Кавасакі. Внаслідок аварії водій та пасажир мотоциклу, 16- та 20-річний мешканці села Осі, загинули на місці аварії. Водія авто, 18-річного односельця загиблих, освідчили. Чоловік перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Наразі його поміщено до ІТТ. У справі триває досудове розслідування.
На Берегівщині потонув 13-річний хлопчик. Трагічний випадок трапився у селі Гадь Берегівського району. До поліції звернувся брат загиблого, який разом із рибалками знайшов тіло хлопця у каналі Мерце. Хлопець 2007 року народження повідомив рідним, що піде на канал покупатися, але додому вже не повернувся. Наразі невідомо, при яких обставинах хлопець втопився. Рятувальники закликають, будьте дуже обережні під час відпочинку на воді, щоб він був для вас і ваших дітей безпечним. Весь час суворо дотримуйтеся порад рятувальників і не відпускайте дітей самостійно на будь-які водойми. 17 патентів на корисні моделі у сфері медицини тільки за останній рік зареєстровано державним підприємством Український інститут інтелектуальної власності «Укрпатент» за авторством співробітників медичного центру «Діамет» в Ужгороді. До кінця 2020 року планують ще три, тобто у закладі не тільки надають медичні послуги, а й займаються наукою. Впровадження наукових розробок дає свої результати. Діагностика і лікування перейшли на якісно новий рівень, скоротився час перебування пацієнта у стаціонарі тощо. Детальніше про це Ірина Ковальчук. Сотооперація в Ужгородському медичному центрі «Діамет» проведена запатентованим способом мікрохірургічного лікування кіл міжхребцевих дисків поперекового відділу хребта. Це доволі поширене захворювання, що є частою причиною інвалідизації людини, тому його лікування актуальне на сьогодні. 5 років тому, коли я був на стажуванні в Північній Америці, я побачив одну з новітніх методик лікування кіл міжхребцевого диску. І завдяки вдосконаленням цією методикою, яку я побачив в Північній Америці, вдалося запатентувати новий метод хірургічного лікування кіл міжхребцевих дисків, а саме мікроендоскопічну дискектомію тут в Україні. Суть новизни цього методу полягає в тому, що хірургічне втручання виконується зовсім невеликим доступом. Це означає, що виконується близько 2 см розріз шкіри, і мінімальна травма м'яких тканин – м'язів, зв'язок. Після такої операції пацієнт на другий день йде додому. Це у порівнянні з традиційною методикою значне досягнення. Крім того, лікарі відзначають дуже низьку кількість рецидивів. Ще один патент на корисну модель – метод радіологічного обстеження ковід-дисоційованих пневмоній. Вельми актуальний під час пандемії коронавірусу, стосується дослідження легенів за допомогою комп'ютерної томографії. Вироблено певний алгоритм, який дозволив нам знизити дозу променевого навантаження на пацієнта і тим самим не втратити інформативності картинки, тобто її якість. І на сьогоднішній день ми маємо вже досить великий досвід цих обстежень, і іноді навіть при негативних реакціях ПЛР ми можемо стверджувати на 90%, що ті зміни, які ми бачимо на комп'ютерній томографії, асоційовані саме з ковід-інфекцією. Зменшення напруги на рентгенівській трубці відповідно струму дозволило знизити променеве навантаження на пацієнта при збереженні якості зображення. Це важливо для хворих на пневмонію, адже потребують вони багаторазового обстеження за короткий проміжок часу. Загалом за останній рік співробітники медичного центру «Діамет» зареєстрували 17 патентів, 6 у галузі хірургії, 5 – радіологія і діагностика, 2 – нейрохірургія, по одному в онкології та інвазивній лор-хірургії. Це серйозний здобуток, тому що це є на сьогоднішній день синтез не тільки наукової діяльності, а це є синтез наукової діяльності, практичної роботи і вкладу всього колективу, починаючи від лабораторії, діагностики до клінічних співробітників в ту чи іншу методику. Ці винаходи покращують не тільки методики діагностики і лікування, а й покращують результати одужання пацієнтів. Крім того, впровадження нових технологій дозволило скорочувати час перебування хворих у стаціонарах. Для порівняння, в Україні середній термін перебування в хірургії – 10 ліжкодіб. До кінця 2020 року заплановано запатентувати ще 3 наукові ідеї. Також працюють над впровадженням цих патентів у медичних закладах, як вітчизняних, так і закордонних. Транзит Угорщиною дозволили лише через КПП на кордоні з Україною. Як повідомляє прес-служба Державної прикордонної служби України, про це повідомили угорські прикордонники. Зазначається, що із 14.00 4 липня пропуск осіб та транспортних засобів, які їдуть транзитом через Угорщину, здійснюється лише по гуманітарних коридорах у пунктах пропуску Берег Шурань, Лужанка та Захонь, Чоп, Тиса. Також відсьогодні змінюється порядок в'їзду до Словацької Республіки з території України. Дозволений в'їзд громадянам України без пред'явлення негативного тесту на захворювання COVID-19 для тих, хто має дозвіл на проживання у Словаччині, а також їх родичі – дружина, чоловік, неповнолітня дитина, батько, мати неповнолітньої дитини. Також для тих, хто їде з метою транзиту до держав ЄС, в яких вони мають дозвіл на проживання. За наявності негативного тесту на захворювання COVID-19 також можуть їхати громадяни з метою навчання у супроводі однієї особи.
Спроби незаконного переміщення до Румунії чималої партії тютюнових виробів запобігли цієї ночі прикордонники Мукачівського загону. Під час патрулювання прикордонний наряд відділення інспекторів ДЮЛА побачив групу осіб, які несли на плечах пакунки обгорнуті в чорний поліетилен. При спробі затримати правопорушників військовослужбовці здійснили декілька попереджувальних пострілів, проте зловмисники покидали свої ноші та вдалися до втечі. Під час подальшого огляду місцевості за 700 метрів до кордону прикордонники виявили 19 ящиків, у яких знаходилося 9450 пачок сигарет без акцизних марок. Про факт виявлення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 204 Кримінального кодексу України, направлено повідомлення до ГУ ДФС у Закарпатській області. Львів'янин спробував провести через КПП Тиса шаблі. Сьогодні зранку у пункті пропуску Тиса під час огляду мікроавтобуса «Фіат» української реєстрації оглядовики знайшли 5 одиниць холодної зброї. Транспортний засіб під керуванням 43-річного львів'янина прямував до України з Італії. Під час перевірки багажного відсіку помітили картонну коробку зі старовинними предметами. У результаті перевірки серед посилок із-за кордону було виявлено 4 шаблі та меч. Водій транспортного засобу заперечив свою причетність до знахідки, адже перевозив передачу на прохання незнайомого особи. Виявлені предмети передано митникам для проведення подальшої експертизи. На адресу слідчого відділу УСБУ в Закарпатській області направлено повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення, передбаченого статтею 201 Кримінального кодексу України «Контрабанда». Спорт та рекреація – основні складові перспективного проєкту нового спортивного об'єкту, який вже довгий період часу потребує місто над Тисою. Мова йде про басейн. Нещодавно під час засідання виконавчого комітету Хустської міської ради відбулася перша публічна презентація майбутньої водної арени. Детальніше – у сюжеті далі. Спорт та рекреація – основні складові перспективного проєкту нового спортивного об'єкту, який вже довгий період часу потребує місто над Тисою. Мова йде про басейн. Нещодавно під час засідання виконавчого комітету Хустської міської ради відбулася перша публічна презентація майбутньої водної арени. Місто Хуст знаходиться географічно посередині Закарпатської області, і наші сусіди і на Міжгірщині, і на Тячівщині мають окремі басейни, а ми, на превеликий жаль, на сьогоднішній день його не маємо. Ми розпочали це тому, що у бюджеті держави на 2020 рік було закладено 200 мільйонів гривень для будівництва спортивних басейнів. І ми цю ідею обсудили буквально в січні місяці, зібрали нараду, зробили розпорядженням комісію, яка відповідає за ці всі речі, і розпочали цю всю роботу. На сьогоднішній день у нас є зроблений перший, так би мовити, предпроєктний робота проведена по проєктній документації цього басейна. Наша ціль і мета в цьому році, ми знаємо, що фінансова ситуація і в державі, і в області, і в місті така, яка є, вона дуже несприятлива для розпочаття таких солідних великих об'єктів, але задача стоїть у нас слідуючому, що ми маємо зробити проєкт, ми повинні зробити експертизу, проєктно-кошторисну документацію затвердити і вийти на тендерну процедуру. Проєкт включає і низку дотичних до басейну рекреаційних об'єктів. Необхідність цього басейну, на мою думку, є великою, починаючи з спортивного розвитку і закінчуючи тим, що населення буде мати прекрасну можливість де відпочити, де якісно, корисно провести час. Такого рівня об'єктів, якщо є приватні, то вони значно меншого масштабу, ніж цей. Функціонально є дві зони басейну – це спортивна і розважально-рекреаційна. Спортивна частина – це у нас запроєктовано великий басейн 25 на 16 метрів розмір та навчальний для дітей, які можуть як школярі навчатися, так і в вільний час батьки можуть приходити і навчати своїх дітей плавання. Розважальна зона складається з басейнів, з самих басейнів розважальних. Проєктується велика гірка для спуску як атракціон. Потім проєктуються гідромасажні ванни, спа-зона з джакузі, з саунами. От, як показала наша зустріч, допроєктуємо ще соляну кімнату, можливо, ще інші ідеї виникнуть. Тобто багатофункціональна, різнопланова і, на мою думку, потрібний об'єкт. Незважаючи на значну дороговартісність проєкту, ініціатори переконані, що така споруда вкрай потрібна як для розвитку молодіжного спорту, так і, власне, покращення інфраструктури міста.
Ні класна урочна система, ні навчання онлайн не зрівняються із уроком екскурсії на природі. Дітлахи Виноградівщини здобувають знання з природознавства у справжній лісовій школі. Більше про унікальний заклад «Просто небо», рослинні експонати та викладачів-ентузіастів розкаже Ярина Марків. Лісова школа як у касті. У дендрарії Виноградівського лісгоспу дітей навчають через красу природи пізнавати світ. Навчати серед природи – один з ключових освітніх поглядів вітчизняного педагога Василя Олександровича Сухомлинського, який успішно втілюють на практиці у Виноградівському лісовому господарстві. Ще у вересні 2018 року з нагоди дня народження відомого викладача у дендрарії підприємства відкрили природничу школу «Просто неба». Сюди ми залучаємо і раді, коли до нас приходять маленькі відвідувачі, це школярі, екологонатуралістичних гуртків, зі звичайних шкіл, коли в них уроки природознавства. Відкриття школи ми приурочили до історичного ювілею з дня народження видатного українського педагога Василя Олександровича Сухомлинського. І його основна теза нас спонукала, що його слова, він через красу природи пізнавати світ. Дітей вчив. І справді у невимушеній обстановці, не в чотирьох стінах, діти значно краще розкриваються, вільніше до них інформація поступає. Про проведення уроків у дендрарії домовляються із освітніми закладами Виноградівщини. Відтак з радістю приймають до лісової школи учнів 3-7 класів. Тут дітлахи здобувають знання з основ природознавства та екології при безпосередньому контакті із виучуваним об'єктом. Сприймають інформацію на слух, зір, нюх та дотик. Знайомляться із цінними лісовими експонатами, рослинами, екзотами та навіть червонокнижними. З досвіду знаю, що діти з цих шкіл, біля сіл, яких нема лісових насаджень, у них трішки таке інше спотвореніше уявлення про ліс і роботу в лісі. Діти, які живуть поблизості лісу, у них більш натуральне, більш зрозуміле. Ми зато часто проводимо таку роботу і вирішили їх іменно до нас підтягнути. Перед Великоднем у нас були квест «Знайди писанку». Ми заховали писанку під різними деревами, і під кожним наступним деревом була загадка, де знаходиться наступна писанка. Діти по каталогу шукали дерева, візуально їх вивчали і в такий цікавий, азартний спосіб вивчали нові для себе знання. Конкурс «Допоможи попелюшці», там кладемо різні насіння змішані, і дітки на швидкість сортують, заодно вивчають види насіння дерев. У нас представлений тим, чим пишаюся, і займаємося вже більше 10 років, це розведенням, розмноженням червонокнижних рослин, які і ростуть виключно на території нашого підприємства. Це ясінь білоцвітний. Крім того, представлені такі екзотери, як кедр ліванський, гінько дволопатове, альбіція ленкоранська, різні види туйки, париси, ярівців, модрин. Щодо викладачів, ними виступають як пані Лідія та пан Василь, так і інші працівники лісгоспу. Є хлопці, які інженери наші лісового господарства, які показують, як правильно вимірювати дерева, як мірними вилками користуватися. Був і юрист, коли були старші дітки, юрист розказував про шкоду, які розміри. На сам кінець директор лісгоспу Василь Агій додає, дітлахам таке навчання до душі, і це не може не тішити. Тож з нетерпінням чекають закінчення карантину, аби знову відкрити двері лісової школи для маленьких слухачів. Таким було останнє повідомлення у випуску. Вже завтра дивіться про таке. Безпека на воді, правила від рятувальників. Літо в розпалі. Готуємося. На такій ноті буду з вами прощатися. Сьогодні лише понеділок, тому запасіться енергією та позитивним настроєм на увесь тиждень. Бережіть себе і дякую за увагу. Бувайте!